Києві відкрився новий фітнес-клуб «Спортлайф». Урочиста подія тривала цілий день. Вранці пройшли змагання і нагородження юних спортсменів. А ввечері – розважальна і музична програма для дітей та їхніх батьків. Хедлайнер вечора гурт «Дуга ріка» вже не раз підтримував різні спортивні і соціальні ініціативи. Рано чи пізно треба спорт якось підтримувати. Я спробував практично все, вже можна і спорт спробувати. Некоторые ще не успели дойти до спортклубов. Я там уже несколько месяцев регулярно посещаю. Ну, если это можно назвать налегаю, то на плавание. Усіх присутніх пригощали тістечками. І як жартували в залі, наївся ласощів, ліз на тренажер. Певно, саме на те і натякали. Адже невдовзі гостям влаштували невеличку екскурсію клубом. А учасниці конкурсу «Міс Спортлайф» продемонстрували роботу тренажерів. Шоу неонових барабанів стало певним розігрівом перед грандіозним святковим салютом. А для справжніх шанувальників музики кульмінацією вечора, звісно, став концерт «Другої ріки». Та ще й музиканти здивували своїм спортивним минулим. Ні, я займався професійно гірьовим спортом, у мене перший дорослий спортивний розряд. В четвертому класі мав другий взрослий вже по тяжелій атлетиці. Просто тренер жив на седьмому этажі, а я на першому. Боротьба, плавання, восточне єдиноборство, пєння. А, пєння не спорт. Отож, бо й воно. Співи – то не спорт. Офіс – не фітнес-центр, а комп'ютер – не тренажер. Тож треба знайти час, щоб підвестися зі стільця і напередодні літа довести до ладу своє здоров'я і зовнішній вигляд.